вечора. Новини на телеканалі Миколаїв. Я вас вітаю. І спочатку коротко основні теми випуску. Новини економіки. Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Маш-проект» відвідала індійська делегація. Десятки пожежних автомобілів, майже 50 співробітників ДСНС. Рятувальники відпрацьовували умовне загоряння дитячого туберкульозного санаторію «Дубки». Один із найстаріших навчальних закладів Миколаївщини святкує сьогодні свій день народження – 90 років професійному ліцею торгівлі та ресторанного сервісу. Новини спорту. Майстри мікрофону та пера взялися за більярдні кийки. Продовжується спартакіада для журналістів. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. З участю в потужному вітчизняному економічному проєкті та великими перспективами на пожвавлення міжнародної співпраці привітав керівника підприємства «Зоря-Маш-проект» голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко. Він разом з директором заводу зустрічав поважну делегацію з Республіки Індія. Члени делегації на чолі з міністром важкої промисловості та державних підприємств Республіки Індія Анантом Гіте познайомилися з виробничими потужностями заводу. А загалом співпраця науково-виробничого комплексу газотурбобудування «Зоря-Маш-проект» з індійськими партнерами має давню історію. В першу чергу йдеться про основну продукцію підприємства – турбінні двигуни для кораблів. Практично весь військово-морський флот Індії оснащений агрегатами миколаївського виробництва. Мы были на пробном пуске агрегата М-36, который второй будет сдаваться в этом году для ВМФ Индии. Кроме этого, сейчас обсуждается вопрос еще плюс 4 корабля и еще плюс. Это уже вопрос идет немножко другой уровень, это уже вопрос национальной безопасности другой страны. Так получается, что мы очень тесно с ними связаны. И этот визит показывает, насколько тесно. Відношення з Індією вже тримається на протязі 35 років. І тому цей візит для нас не є випадковим. Він є тим, що він ще раз наголошує, підтверджує нашу взаємну співпрацю. І сьогодні, так щоб простою мовою казати вам, щоб ви зрозуміли, агрегати, не агрегати, сьогодні був пуск двигуна, який ставиться на корабель. І це дійсно дуже велика подія. Очільник області привітав генерального директора підприємства з тим, що воно братиме участь у виконанні замовлення «Укртрансгазу» з модернізації 3 об'єктів вітчизняної газотранспортної системи. Общий бюджет проекту дійсно перевищує 4 мільярди, це модернізація 3 компресорних станцій. Ми участвуємо там разом з сумським підприємством НПО «Фрунзе». У нас дуже багато спільних проєктів в різних країнах світу. У нас є хороший нароботаний контакт. Из 4 миллиардов 30% это то, что придет в город Николаев и останется здесь. Причем это все произойдет буквально в следующем году. Для предприятия это достаточно ощутимо, это почти там 15% годовой загрузки. Это приятно. Керівник заводу також заінтригував журналістів, пообіцявши докладніше розповісти про підсумки цього року ближче до його завершення. Федір Бондар, Артем Велібов, телевізійні новини Миколаївщини. Актуальні питання малозахищених верств населення Миколаївщини обговорили під час брифінгу в обласному департаменті соціального захисту. Також під час спілкування з журналістами співробітники соцзахисту нагадали про доцільність оформлення субсидій. Однією з наймасштабніших програм соціальної допомоги є субсидія, до оформлення якої миколаївці чомусь підходять з побоюванням. На сьогоднішній день, з 2015 року, значно спрощується механізм призначення субсидій. Останній законодавчий акт, який прийнятий у вересні цього року, теж вніс такі корективи до призначення субсидій. В Миколаївській області з 430 тисяч домогосподарств державною допомогою скористалось лише трохи більше 150 тисяч. Хочу нагадати, що є два види субсидій. Це субсидія на житлово-комунальні послуги, яка надається безготівково, і субсидія на призначення на надання придбання твердого палива і скрапленого газу, яка призначається один раз на рік і надається в готівковій формі. Через скрутне економічне становище в країні соціальної допомоги потребує дедалі більше людей. Система соціального захисту населення працює дуже напружено і з великою кількістю людей, які приходять до нас. Ми рахували, якщо порахувати всіх, хто приходить до органів соціального захисту населення, ця кількість людей складає більше 550 тисяч громадян.
Протягом цього року працівники соціального захисту проводили роботу в сфері зайнятості населення, створення нових робочих місць та допомоги малозабезпеченим сім'ям. А в осінньо-зимовий період особливої уваги потребують бездомні. І в цьому році теж ми відкриваємо, вже відкриті 281 пункт обігріву, де є запаси продуктів харчування, теплого одягу, де можна допомогти людям. Таких пунктів збору і видачі одягу і взуття в області у нас біля 209 пунктів. Цього року на реалізацію різноманітних програм соціального захисту населення виділено понад 1 мільярд гривень. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. З метою відточення майстерності, підвищення рівня готовності до реагування на пожежі та вивчення оперативно-тактичної характеристики об'єкту на базі санаторію Дубки відбулися гарнізонні тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. За легендою, внаслідок короткого замикання електропроводки під час експлуатації побутового приладу, в приміщенні викладацької на другому поверсі головного корпусу виникла пожежа. Шановні працівники та гості, адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Утворилося щільне задимлення в коридорах другого поверху та приміщенні горища. Існувала реальна загроза для здоров'я дітей та педагогічного персоналу, а також збільшення площі горіння. Згідно з першою відною, у суміжних приміщеннях залишилося 4 пострадавших, яких було евакуйовано особовим складом 4-ї державної пожежно-рятувальної частини. На першочерговому етапі було відпрацьовано дії адміністрації об'єкту, перевірено правильність та своєчасні вжиття заходів по оповіщенню відповідних служб, евакуації дітей та гасіння пожежі первинними засобами. Друге відділення третьої частини, друге відділення другої частини, як поняли? Вас поняли. Оперативно-рятувальними підрозділами проведено заходи по локалізації та ліквідації пожежі, захисту суміжних приміщень, де існувала загроза розповсюдження вогню. Крім того, за задумом навчання, на момент прибуття перших підрозділів на другому поверсі, відрізаними від шляхів евакуації залишалися діти та обслуговуючий персонал. Рятувальниками проведено розвідку та евакуацію постраждалих та недопущено їх травмування. Для координації дій на місці організовано роботу штабу на пожежі. Умовну пожежу площею 50 метрів квадратних було ліквідовано. На навчання було задіяно 9 одиниць спеціальної техніки та 36 чоловік особового складу. Миколаївський обласний дитячий туберкульозний санаторій Дубки є одним із навчально-оздоровчих закладів, який розташований у Інгульському районі міста. Тут обстежують, лікують, виховують та навчають маленьких пацієнтів, підтримують їх сили та здоров'я, зміцнюють імунітет. В денний час в головному корпусі може перебувати до 330 осіб, а в нічний – понад 200, серед яких діти різного віку та обслуговуючий персонал. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. В той же час Десенисівці проводять профілактичні заходи. В рамках проведення місячника знань правил життєдіяльності рятувальники зустрілися з учнями спеціальної загальноосвітньої школи. На початку заходу діти переглянули невеличкий фільм про Державну службу України з надзвичайних ситуацій. Дізналися про основні завдання, які виконують співробітники служби порятунку 101. Познайомившись поближче з професією пожежного рятувальника, діти отримали нагоду дізнатися, побачити на власні очі та навіть приміряти на себе бойовий одяг співробітників ДСНС. Гості розповіли учням про пожежі, причини їх виникнення, показали первинні засоби пожежогасіння, вогнегасники, розповіли про їх різновиди та правила безпечної експлуатації. Нагадали про основні правила поведінки, сумлінне виконання яких стане запорукою безпечного майбутнього, та побажали, щоб в їхнє життя ніколи не увійшло лихо. Ми дуже вдячні представникам служби порятунку за таку цікаву лекцію, за змістовний матеріал і за те, що вони відгукнулися на наше запрошення. А діти пообіцяли, що завжди поводитимуться обачно та пам'ятатимуть правила безпечної поведінки. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Суд у справі щодо законності проведення конкурсу на посаду директора обласного палацу культури нарешті розпочав розгляд справи по суті. Сьогодні відбувся допит свідків.
На початку засідання виникла ситуація, коли руля справи могли припинити. Третя сторона процесу подала клопотання про це, аргументуючи тим, що розгляд такого провадження в компетенції адміністративного суду. Позивач та його представник з цим не погодились. Вони вже звертались до адміністративного суду і справу перенаправили у цивільний. Відповідач правовідносина призначення та звільнення керівника комунального закладу виступає не як суб'єкт владних повноважень, а як роботодавець – сторона трудового конфлікту. Таким чином, справа повинна розглядатися місцевим судом за приписами цивільного судочинства. Представник третьої сторони Олексій Кочубей все-таки намагався заперечити і довести, що справу повинен розглядати адміністративний суд через наявність у ній владних структур в якості відповідача. Наприкінці позивачу були заявлені вимоги про визнання незаконними результати конкурсу і зобов'язання суб'єкта владних повноважень провести новий конкурс. Тобто, з нашої точки зору, і усі порушення, і усі позовні вимоги, вони адресовані безпосередньо суб'єкту владних повноважень. Суд пішов до нарадчої кімнати. За 15 хвилин суддя Ольга Гуденко повернулась і в клопотанні третій стороні відмовила. Нарешті справу почали розглядати по суті. Після оголошення позову стало відомо, що позивач додала відеодокази. Третя сторона забажала їх переглянути. На даний час технічної можливості не було. Тому і Юрій Любаров, і Олексій Кочубей стосовно позову свою думку висловлювати відмовились. Представник облдержадміністрації Світлана Рус вимоги позову не підтримала. Суд перейшов до допиту свідків. Із заявлених позивачем трьох свідків з'явились двоє. Інга Хружевська, як член комісії, мала пояснити деякі факти щодо таємного голосування і нібито тиску на членів комісії під час розгляду спірного бюлетеню. Один із членів комісії, Лариса Олександрівна, зазначила, що у будь-якому випадку там немає спірного питання, за кого, за Любарова чи за Добкіну, що там питання буде так, або Любаров, або Мороз, здається, Андрій. Тобто, то рахуйте тоді за Любарова. Ось так. Позначка таким чином була піддубна. Третя сторона також надала клопотання про допит свідків зі свого боку. Їх буде викликано на наступне засідання. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Дивитись телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. День працівників культури та аматорського мистецтва відзначили співробітники Вітовського району. Святковий захід відбувся в Миколаївському обласному театрі «Ляльок». Кожне свято не обходиться без працівників культури. Музика, вистави та кіно – цим всім ми завдячуємо саме цим людям. Сьогодні вітання приймали культробідники Вітовського району. Роботник культури, скажімо так, це таке сонечко, яке має навчити людей быть лучше, научить людей правильно себя вести, правильно поступать. Это и воспитатель, и человек, который может и развлечь. Викладачі дитячих музичних шкіл, керівники творчих колективів, учасники художньої самодіяльності – всі зібралися сьогодні під одним дахом. Місце проведення заходу вибрали не випадково. Ми цей захід запланували провести безпосередньо на території міста Миколаєва, на території Миколаївського обласного театру «Ляльок», для того, щоб усіх працівників сфери культури у сільській місцевості Вітовського району підтягнути під міський рівень. Людмила Курмель працює актрисою театру близько 15 років. Розповідає, що вже не уявляє свого життя без сцени. Мені подобається працювати на сцені. Мені дуже подобається. Я дуже люблю цей спектакль. І я на нього завжди приходжу дуже воодушевлена, заряджена. І з дуже великою віддачею завжди працюю, з великим удовольствием. Привітати та відзначити кращих працівників грамотами і преміями прийшли ті, хто підтримують культурні заклади району. Вся система культури Вітовщини дуже заслуговує на свято, дуже заслуговує на те, щоб їх відмітили і на те, щоб вони чудово відпочили. Сьогодні це відбувається. Наостанок організатори свята приберегли найцікавіше. Для працівників культури Вітовського району відбувся показ лялькової вистави для дорослих «Ханума». Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І далі ще про одне свято. Миколаївський професійний ліцей торгівлі та ресторанного сервісу – один із найстаріших навчальних закладів у нашому регіоні. Сьогодні він відзначає 90 років.
Миколаївський професійний ліцей торгівлі та ресторанного сервісу було побудовано 11 листопада 1926 року як школу торгово-кооперативного учнівства. З розширенням навчальної бази, збільшенням кількості учнів, було прийнято рішення перевести навчальний заклад у будинок тодішнього фінансового технікуму. За 90 років функціонування ліцею випустив майже 30 тисяч фахівців. Зараз дітей у нас 260 учнів, є групи з вадами слуху, це діти, які не чують, вони учаться за професією кондитер і працюють на підприємствах нашого міста, їх дуже люблять, поважають і цінують. Виробнича практика на підприємствах допомагає учням ліцею ще під час навчання відчути себе справжніми кухарями, кондитерами, продавцями, офіціантами. Нині тут викладають 26 педагогів. Торговля – це лісо міста. Всі приїжджають, дивляться по магазинам, по ресторанам, кафе. Як ми зустрічаємо людей, так о нас і думають. Тому він завжди нас підтримував. І навіть коли нас з 65-го року перевели вже в систему профтехобразування, управління торговлі постійно нас підтримувало. З нагоди ювілею освітнього закладу викладачі спільно з учнями організували для колишніх випускників та гостей святковий концерт. Разом пригадали історію виникнення ліцею, говорили про роки навчання та сьогодення. Преподаватели нас дуже-дуже хороші. З нами вони розмовляють на «ви», да, от, щоб все було. Насчет уроків, то есть все хорошо, об'ясняють нам. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І ще про один ювілей. Ювілейний 135-й день народження відзначила Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олексія Хмирьова. Святкові заходи розпочались з серйозної справи – науково-практичної конференції. Під час наукової конференції підбили підсумки роботи бібліотеки за всі 135 років існування, обговорили значення книги в сучасному світі. Нові технології – це замечательно, але книга, вона зараз в наше время становится роскошью, во-первых, по цене, а во-вторых, потому что ее не так много, к сожалению, в нашей жизни. И вот мы как раз то место, которое дает возможность общения с книгой, настоящей книгой. Незважаючи на те, що ми живемо у світі новітніх технологій, користувачі бібліотеки запевняють, без паперової книжки все-таки не обійтись. Я зараз іщу матеріал для своєї магістерської роботи. От скільки набрала. Просто в інтернеті нету доступу к многим матеріалам, які можна знайти в бібліотеці. Під час урочистої частини лунали музикальні номери, привітання та найприємніше – нагородження кращих працівників бібліотеки грамотами від Міністерства культури, облдержадміністрації, обласної ради та міського голови. Також на свято з привітаннями завітали гості з різних областей країни. Завжди приємно приїхати в бібліотеку, де є друзі, де є гарна робота і де працюють справжні професіонали. Я хочу побажати, щоб бібліотека завжди залишалася на високому рівні, щоб її знову-таки підтримувала влада. Час, коли знання є дуже важливим таким чинником для підйому країни, роль бібліотек, вона дуже має відігравати таку значущу роль. Незважаючи на свій солідний вік, бібліотека Хмирьова розвивається і йде в ногу з часом. Наразі книгосховище оснащено сучасною технікою – комп'ютерами, інтерактивними дошками та електронними книгами. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Хобі чи сенс життя? У Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шура Кубера та Віті Хоменка відбулась творча зустріч школярів з миколаївським різьбярем по дереву Антоном Шведовим. Народний умілець розповів дітлахам, як почав займатися цим видом мистецтва та в чому особливість різьби по дереву. Уперше Антон Шведов взявся за різець ще в 15 років. Тоді майбутній майстер зробив два подарунки для рідних на свято. Своє повернення до різьбярства кілька років тому називає містикою. Я проснувся з утра і зрозумів, що треба в житті щось міняти, чим-то займатися цікавим. Я різні варіанти перебирав. І знову я проснувся і зрозумів, що я буду займатися випілюванням. Тому я не вчився нігде. Якісь ази мені дав батько. Я пытался заниматься в кружке, давно еще у меня там ничего не получилось, но первые работы я сделал сам. На перший свій виріб з дерева Антон витратив день. Зараз подібні витвори мистецтва майстер робить за пару годин. А робота над великими проєктами може затягнутися на кілька тижнів. Антон переконаний, мереживне випилювання чи прорізна різьба потребує старанності та впевненості, що в тебе все вийде. Це ручний труд, не можна сказати, що це тяжелий, це опит, практика. Ну,
нужно огромное терпение. В наше время нужно чем-то заниматься. Сейчас тяжелое время, и нужно как-то себя занимать, как-то отходить от этих будней тяжелых и не сидеть, допустим, все время в компьютере, как дети сейчас, а чем-то что-то делать руками. На зустріч із талановитим різьбярем прийшли шестикласники Миколаївського муніципального колегіуму. Дітлахи мали змогу поспілкуватися з народним митцем, дізнатися про особливості його роботи та матеріали, які він використовує. Роздивитися не тільки вироби майстра, а й інструменти, за допомогою яких з'являються шедеври. Переважна більшість школярів вперше почули про роботу різьбяра, але були діти, які вже випробували власні сили в роботі по дереву. В школі на уроках трудового навчання ми постійно робимо різні вещи из дерева. Мне очень было интересно, как их правильно лакировать, как их правильно вырезать. У меня не всегда все получалось. У меня как бы есть уже вроде бы неплохо получается. Я хотел бы еще попробовать, и может же получится выпаливать, как и Антон, разные надписи на дереве. Захід відбувся в рамках клубу «Артформат». Це клуб для спілкування та знайомства читачів бібліотеки і учнів місцевих шкіл з обдарованими людьми Миколаєва. Хочеться показувати життя во всіх красках, да, що, щоб діти розуміли, що можна, допустим, стати крутим в чому-то. Да? Что неважно, что это, но в чем-то достичь успеха. Это не обязательно должно основываться на каком-то финансовом успехе. Я так думаю, что он придет, если ты занимаешься своим любимым делом и прикладываешь какие-то усилия. Подібні творчі зустрічі, на думку працівників закладу, допомагають школярам зорієнтуватися у виборі професії та знайти те, що саме їм буде до вподоби. Катерина Лисюк, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. На малій сцені Миколаївського академічно-українського театру драми та музичної комедії – дебютна вистава молодого режисера Віталія Маркітана. Чим вирішив вразити глядачів постановник, в чому особливість його роботи і які сподівання у глядачів? Далі у випуску. За півгодини до початку дійства глядачі поспішають зайняти свої місця та переглянути прем'єру нового режисера українського театру Віталія Маркітана. Останній заінтригував, починаючи з афіши. Такое загадочное название «Синий заяц». Вот мы всегда ходим в театр на новинки какие-то, и нам понравилось само название. Почему бы и нет? Приятный вечер в театре. Ну, наверное, будет смешно, весело. Ну, вот приятной компании, так что ожидания самые хорошие. Віталій Маркітан, режисер-постановник спектаклю, почав свою роботу в театрі як актор. За 3 роки вирішив спробувати себе в режисурі і вступив до Харківського університету мистецтв імені Івана Котляревського. Мой родной театр дал мне возможность, так сказать, дебютировать на малой сцене вот этим спектаклем, за что я ему бесконечно благодарен. Спасибо еще также хотелось бы сказать моим актерам. Очень душевная, веселая, такая легкая работа получилась. Вот. И, ну, я надеюсь, что такое же настроение будет и у зрителя. Віталій помітно нервує, адже детективна агенція «Синій заяць» – його дипломна робота. Фінал спектакля, рішення фіналу, от воно прийшло вже на парах, на фінальних, коли ми вже майже закінчували роботу, прийшло нове інтересне рішення. Ну, я сподіваюся, що воно подобається зрителю. Це лірична комедія про чоловіка і жінку та їх стосунки. У постановці беруть участь лише 2 актори. Я ніколи в житті не стріляла. Мы тоже не стреляем. Так у вас что, даже оружия нет? Да нет, есть оружие, нет повода его применять. Понятно, не умеете, жаль. Поціновувачі театрального мистецтва матимуть змогу насолодитися романтичною комедією «Детективна агенція «Синій заяць» впродовж усього театрального сезону на малій сцені Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському зоопарку відкрили новий вольєр для хижаків. Вже наступного літа гієни зможуть грітися під сонцем або ж перебувати в будиночку з усіма умовами для комфортного зимування. Спонсорську допомогу зоопарк отримує вже 15 років. За останні 13 збудували та відремонтували понад 30 об'єктів та споруд. До відкриття вольєру для хижаків готувалися 2 роки. Територія вольєра 1500 квадратных метров. Это самый большой вольер на сегодня в зоопарке. Уже построено здание утепленное, в котором будут жить хищники.
Зимуватимуть гієни значно в кращих умовах, ніж зараз. Новий будинок площею 47 квадратних метрів. До нього підведуть усі сучасні комунікації. Територію розмежували на дві половини, але лише наступного року встановлюватимуть електропастуха. Тому цієї зими грітися в зимнику будуть лише страуси та павичі. Для нас це дуже важливо, тому що я вважаю, що такий унікальний уголок живої природи, який створений усиллями колективу зоопарка, він заслуговує права на існування. Це можливість подивитися на унікальних тварин, приобщиться к живому миру и даже просто приятно провести время. Загальні витрати на облаштування нової території для середніх хижаків склали понад 450 тисяч гривень. Переважна частина цих коштів – спонсорська допомога. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Триває цьогорічна спартакіада журналістів. 10-м видом спорту, в якому свою вправність показали представники миколаївських мас-медіа, став більярд. Цьогорічну спартакіаду журналістів присвятили Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро. Тож представники мас-медіа змагалися з дисциплін, які входять до олімпійської програми. Ми постарались включити всі олімпійські дисципліни по можливості в нашу журналістську спартакіаду. 10 відео ми відіграли, і ще впереді такі олімпійські дисципліни, як плавання і прыжки в воду. В цьому році прыжки в воду у нас дебютують. В боротьбі за перемогу на зеленому сукні сходились суперники різного віку і з різним досвідом гри в більярд. Всього понад 30 журналістів, яких поділили на 9 команд. Традиционно состязание – это у нас такие великовозрастные спортсмены, ветераны николаевской журналистики. Они уже не один десяток лет катают шары. Ну, назову только такие известные фамилии, как Юрий Малышев, спортивный журналист, Валерий Ханбеков, работник областного телевидения, Павел Шамрай. За грою спостерігав суддя міжнародної категорії Микола Люстін. Чоловік входить до складу директорів клубу «Парадіз», на базі якого і відбувався турнір. Клуб – один з небагатьох в області, надає змогу спортсменам безкоштовно відточувати свої навички. Кілька іменитих більярдістів представляють Миколаїв на турнірах всеукраїнського значення, а також в Європі та світі. Більярд в області розвивається багато років, там, з 2000 року, і були неплохі результати. Почали наші виховники з юніорів, вони були чемпіонами України, побітелями Кубка України, учасниками міжнародних соревновань. Були вже потім результати у нас. Перший результат – це бронзова медаль на чемпіонаті світу серед юніорів. Журналісти на звання чемпіонів світу або Європи з більярду не претендують, але серед них є гравці, які не поступаються професіоналам. Головний секрет успіху, зізнаються досвідчені більярдисти, це постійні тренування, але не завжди на них вистачає часу. Дуже цікаво, хоча коуч прес телебачення після задніх, але намагається брати дуже таку велику відповідальність за свої дії і боротися за перше місце. Напружена боротьба журналістів завершилась перемогою працівників поліграфічного підприємства «Шамрай». Друге місце вибороли представники Миколаївського кабельного телебачення. І трійку лідерів замкнули співробітники «Южної правди», вперше за весь час існування спартакіади, зайнявши таку високу сходинку. Наталія Якобсон, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на такій спортивній ноті ми завершимо цей випуск. Я бажаю вам гарних вихідних і до побачення.